Вітаю в ефірі телеканалу «Відкритий». Працює програма «Шах і мат». З вами Тетяна Кондрашевська. Сьогодні ми поговоримо про штам COVID-19 «Дельта». В нашій студії лікар-терапевт вищої категорії Іван Кондратенко. Іван Кондратенко – лікар-терапевт вищої категорії, інструктор з домедичної допомоги. З 2014 року очолює навчально-тренінговий центр «Дніпро ТакМед», де проходять заняття для військовослужбовців, поліцейських та нацгвардійців. Вчить надавати домедичну допомогу. Працював викладачем тактичної медицини на кафедрі тактико-спеціальної підготовки Дніпропетровського державного університету МВС. Член ГО Академія сімейної медицини України. Хобі – рибалка. Улюблена страва. Страва – смажене м'ясо. Іване, вітаю вас в нашій студії. Доброго дня. Ми ж вже з вами зустрічались, і зараз, оскільки ви лікар-терапевт і безпосередньо спілкуєтесь з тими, хто захворів на ковід також, то, напевно, знаєте і статистичні дані, і вже стикалися саме з цим штамом. Чи взагалі знаєте, наскільки багато людей у Дніпрі хворіли або хворіють на цей штам? Як він виявляється? Ну, давайте так. На теперішній час я не маю даних, щоб хворих на ковід, з якими я останніми днями контактував, діагностував хворобу, був саме штам «Дельта». Це відома інформація, що в Україні штам «Дельта» почав циркулювати десь з червня цього року, тобто його привезли в країну. Зараз він буде поширюватися дуже стрімко через низку причин, ми це обговоримо. І наразі констатуємо те, що штам «Дельта» коронавірусної інфекції, він більш жорсткий. За своєю течією він більш заразний. Тобто, якщо раніше рахувалося, що там коронавірусна інфекція, заразність, там як грип, як звичайна ГРВІ, окей, зараз ця модифікація, вона десь за оцінками в 1,8 разів більш заразна, ніж первинна модифікація цього вірусу. Тобто відбулася мутація вірусу, це природний процес зміни вірусу, абсолютно природний. І зараз ми будемо мати третю хвилю, тому що в нас насправді їх було тільки дві. Зараз ближе кінцю вересня ми будемо мати вже йде зростання захворюваності на ковід. Про причини зростання ми ще поговоримо, а от саме цей штам «Дельта», він легше передається, як ви зазначили вже. Чим він ще небезпечний? Він більш небезпечний тим, що він швидше викликає важку течію ковіду. За попередніми научними даними, оцінка, тобто зараз в усьому світі вже котрий рік йде дослідження цього вірусу і насправді дуже багато даних і постійно йде обробка цих даних для того, щоб сформулювати правильність розуміння цієї інфекції, боротьби з цією інфекцією і, що саме головне, попередження цієї інфекції. Тому зараз ми кажемо про те, що ця модифікація, цей варіант вірусу, він швидше, він викликає більш важке течію ковіду. Якщо раніше, навіть я не кажу вже про первинну версію вірусу, британець так званий, він десь на 7-8 добу давав, якщо давав, то давав вже важку течію, погіршення стану, зниження сатурації і так далі, то зараз, за попередніми оцінками, штам «Дельта» дається вже на 5-6 добу. Тобто вже перший тиждень захворювання і вже викликає погіршення стану хворого, яке призводить до шпиталізації. І наразі по всій Україні відмічається кожного тижня дуже суттєве зростання як кількості випадків захворюваності на ковід, так і кількості госпіталізацій. Дніпропетровська область, на жаль, як то кажуть, не пасе задніх в
цьому числі. Тобто ми, в перших рядах? Десь приблизно, да, так. Чимало в нас таких випадків. Скажіть, будь ласка, яким чином і чи є у Дніпрі чи в нашій області можливість визначити, що це саме цей штам? Ну, давайте так. Технічно на теперішній час в Дніпропетровській області відсутнє відповідне лабораторне обладнання, тому що таке обладнання для типування вірусу, да, воно наявне тільки в Києві, в Інституті мікробіології і вірусології, наскільки я володію інформацією. І те, що я знаю від нашої служби санстанції, да, лабораторної служби, ще якраз у червні вони відсилали зразки матеріалів, да, які, ну, на той час захворюваність дуже маленька, але вона була. Да, тобто перманентно, да, вугольки вони тліли. Відсилали ці зразки, і вже в певній кількості зразків вже були виявлені сама модифікація дельта. Тобто саме він вже пацієнтів вже був. З Дніпропетровщини. Так, да, з Дніпропетровщини, саме так. Тобто він у нас вже є, і зараз він буде дуже стрімко поширюватися. Скажіть, лікування відрізняється звичайного іншого штаму від штаму дельта? Чи лікування, в принципі, за однаковими протоколами? На теперішній час протоколи лікування, які затверджені відповідним наказом Міністерства охорони здоров'я, не, як то кажуть, не отримали суттєвих змін. Поки що, так як і було раніше, виділяється так звана легка течія середньої важкості і важка течія ковіду. Лікування, використання препаратів теж, як і було, воно принаймні залишилось. Єдине, що додалось, ну, я не зараз в наказі цього не прописано, але була інформація, що в нашу країну була поставлена партія так званих моноклональних антитіл. Препарати, які дозволяють при легкій і середній важкості течії ковіду застосуванні цих препаратів, вони дозволяють суттєво з високою вірогідністю попередити важку течію. Але враховуючи вартість цих препаратів і так далі, ну, я припускаю, на жаль, що для пересічних громадян вони не будуть доступні. Це дуже дороговартісний, да, препарат? Ну, вони не дешеві і знаєте, як у нас все і відбувається. Держава закуповує препарати, вони потрапляють в лікарню, а отримати це лікування, ну, чомусь звичайні люди придбають за свої кошти. Ну, що хочу акцентувати, як і було, так і залишилось. Це вже проблеми охорони здоров'я, ми... Ну, зараз ні, я зараз, от, зокрема, за лікування і дуже такі міфи і так далі. Як і було, і залишилось. Використання антибіотиків при коронавірусній інфекції, при будь-якій модифікації цього вірусу, визначається виключно лікарем, а виключно на підставі наявності доєднаної, да, приєднаної бактеріальної інфекції. Скажіть, Іване, чи захищають від штаму дельта наявні вакцини? Так. В усьому світі доведено, що ті вакцини, які використовуються в країнах, де проводиться вакцинальна кампанія проти ковіду, доведено, що вони дають перехресний захист і проти цієї модифікації дельта. Тому що сенс вакцини, як то кажуть, не конкретний захист, да, від якоїсь там умовної пулі, да, а саме те, що захист від таких от характеристик вірусу, які наявні у всіх цих модифікаціях. Да? Тобто така перехресний захист, він наявний. І це доведено, знову ж таки, в тих країнах, де вже дельта досить суттєво розповсюджилась, викликала вже велику кількість захворювань. І доведено, що тільки вакцинація дозволяє суттєво знизити ризик захворюваності і важкої течії коронавірусної інфекції. В деяких країнах кількості хворих, от зараз наші глядачі, особливо ті, які
ну, скажімо так, антивакцинатори скажуть, ну, що ви нам тут розповідаєте, ми читаємо статистику і бачимо, що в всіх країнах, і навіть в Ізраїлі, кількість людей, яка захворіла, вона досить велика і похилого віка, вони третю дозу зробили, і все одно вони хворієте, в лікарні потрапляєте, все таке інше. Так, я підтверджую цю інформацію. Але як правильно, як то кажуть, трактувати ці дані? На жаль, більшість громадян не розуміють, що таке медична статистика. Як правильно оцінити одну саму ту цифру? Так от, фахівці, коли оцінюють оці кількості захворювань, які для пересічних громадян просто показники, а що укололося, що не укололося, все одно заболів. Так от, коли ці цифри аналізують фахівці, вони кажуть тільки одне. Те, що вакциновані набагато менше, менше ризикують захворіти і набагато менше вірогідність, що вони потраплять в лікарню на кисень. А цифри, різниця у цих кількостях, по різним спостереженням різних країн, клінік, від 11 до 29 разів. Угу. Тобто, зрозумійте, єдиний спосіб попередження – це щеплення. А оці всі надії на природний імунітет, а я перехворів, а в мене ще є антитіла. Ні. В жодному світі, вже в жодній країні, цивілізованій, вибачте, так не є. Принаймні, можу сказати, що і в усіх країнах, в яких проводиться вакцинальна кампанія, є свої антивакцинатори, але, як доказує, як то кажуть, життя і природа, от буквально вчора була вже інформація, що лідер ізраїльських антивакцинаторів загинув саме через ковід, важку течію. Не змогли так, врятувати. Я теж бачила цю інформацію. Ну, все, угу. Як то кажуть, природний відбір ніхто не скасовував. Скажіть, Іване, чи можна порівнювати, в принципі, статистику в Україні і статистику в Ізраїлі, оскільки, як на мене, в Ізраїлі набагато більше тестують людей, ті, які захворіли, і навіть якщо такий нестрашний перебіг з самої хвороби, а дуже схоже на звичайну простуду. В нас яка ситуація зараз з тестуванням? Чи, ну, загалом безкоштовно тестують і чи пропонують всім, навіть якщо це якийсь такий малосимптомний такий перебіг захворюваності? Так, ви абсолютно праві. У нас є велика різниця. Велика різниця саме тому, що в цивілізованих країнах набагато більша кількість проведення тестів, вони більш доступні і так далі. А зокрема, все ж таки, хочу наголосити нашим глядачам, що в Україні, в Дніпропетровській області, в Дніпрі тестування на коронавірусну інфекцію безкоштовне в усіх лікувальних закладах первинного рівня, тобто поліклініках, наявні безкоштовні швидкі тести, тобто за 15 хвилин можна вже отримати попередню відповідь, чи дійсно це ковід, чи ні. У разі якихось інших сумнівів з боку медичного працівника, знову ж таки, є безкоштовні ПЛР-тести, тобто у вас безкоштовно беруть зразки біоматеріалу, беруть мазки і відвозять в лабораторії, де на більш точному, відповідно, де обладнані, проводиться діагностика на виявлення РНК, да, тобто генетичної інформації конкретного вірусу, коронавірусної інфекції, і встановлюється діагноз або його відсутність. На жаль, як і було, я вважаю, що особливо нічого не змінилось, як і кількість тестувань у нас набагато менше на 100 тисяч населення, тобто це такі об'єктивні цифри. Ну і відповідно реєстрація коронавірусної інфекції, особливо важких випадків, особливо смертей, ну, вона трошки наближається за точністю до астрології. Навіть реєстрація смертності, да, як ви кажете. Так, да. Ну послухайте, чому в усьому світі смертність сягала там, да, певних цифр, там 15-20% і так далі, там від кількості, а в Україні вона була менше. От, скажіть, до речі, це моє наступне питання. Ну, скажіть до вас. Мені, будь ласка, да, ми українці, отам, ми щеплені БЦЖ, нас це не коснеться. У нас природний імунітет, ми їдимо сало з чесноком, ми будемо здорові. Та ні, люди добрі.
Ні, люди добрі, тому що дехто вважає, та я не хворів, ну, а ви робили собі антитіла. Ви там пам'ятаєте, що у вас якісь шмарклі були, чи там горло трошки попершили і все. Що ви принесли цю інфекцію в легкій формі. І під час цього ви, звісно, ходили на роботу. Бо хто в нас шмаркляння посидить вдома? Пішов на роботу, чудово, далі розповсюджуємо інфекцію. І, до речі, стосовно розповсюдження інфекції, наразі, от буквально сьогодні я оглядав сімейний випадок, чотири дорослих людини, а першою захворіла дитина, яка ходить в школу. Вона першою захворіла, в неї там невеличкий кашель, нічого такого загрозливого. Тобто дуже схоже на звичайну простуду. Звичайна застуда без жодних моментів. Але коли я прийшов, четверо хворих, один з них такий, ну, досить серйозний пацієнт. Я зробив тільки одному тест, і там було, як то кажуть, дві полосочки. Угу. Дві смужечки, як це при вагітності. Так, це ковід. То зрозуміло, що у всіх інших членів родини він теж ковід. У когось легка течія, а у когось вже більш середньої важкості. Давайте зазначимо, у дитини навіть температури, підвищення температури тіла було чи не було? Чесно, не пам'ятаю. Я все ж таки, як то кажуть, дорослий лікар. Те, що мені казали батьки, дитина просто кашляла. Почала кашляти. Все. І залишили вдома. Да? Ну і звісно. От якраз у цій ситуації сімейних випадків це найбільш класична варіант розповсюдження інфекції. Тобто дитина з шкільного закладу або дошкільного, садику приносить. Дитина хворіє в легкій формі зазвичай. Хоча зауважу, що з дельтою це буде трошки по-іншому, більше буде випадків, бо на дітей він теж більш зліше, гірше впливає. І відповідно захворіли майже всі члени родини. Класична ситуація. Пропоную переходити далі до вакцинації. Наявні вакцини захищають від дельта також. Взагалі, як з вакцинацією на Дніпропетровщині чи у Дніпрі? Ну, давайте так. Взагалі, по вакцинації в Україні це жах, тому що у нас там до 7% населення щеплено. Казати про якийсь там колективний імунітет взагалі не приходиться. Антиваксерні настрої у нас дуже серйозні. Цифри, Дніпропетровська область, зокрема, вона знову ж таки, не на гірших, як то кажуть, рейтингах серед інших областей. Але знову ж таки, це ми кажемо про відносні цифри, я краще, ніж інші. Це там наші керівники обладміністрації можуть собі галочку якусь поставити. Але насправді для мене, як для медичного працівника, ці цифри – це жах. Тому що це все одно низькі навіть на… Єдине, що я можу сказати, що як провідний фахівець клініки «Медична практика для родини», з гордістю можу сказати, що не зважається на всі, як то кажуть, труднощі вакцинальної кампанії, наразі більше 60% наших декларантів щеплені від ковіду. Хоча б одної дози, а більшість вже і двома дозами. Тобто ми зараз вже більш спокійні за стан здоров'я наших декларантів, і ми розуміємо, що цю хвилю нам буде трошки легше. А скажіть, чи залежить, в принципі, це підписне саме настрої декларантів ваших, наприклад, від вашої ідеї вакцинуватись чи не вакцинуватись? Безумовно. Тобто лікар, звісно, безумовно, так би мовити, він, якщо вважає, що треба вакцинуватись, то він це, звісно, вміє донести, безумовно, до своїх пацієнтів. Безумовно. А як ситуація загалом, напевно, ви знаєте, чи лікарі більшість вакциновано на Дніпропетровщині? Тобто, наскільки я володію інформацією, за статистикою, десь приблизно 50% медичних працівників вакциновано. Тобто, знову ж таки, особливо, як у нас все це можна зробити, намалювати, приписати і так далі, то я вважаю, що ця цифра насправді ще менше в реальності. Але ж лікарі – це така свідома категорія міських мешканців, можна так сказати, дніпрян, але яка менш підвержена тим же міфам, так? Або ні? Ні,
На жаль, ні. Давайте так, ми лікарі, ми теж люди. Ну, по-перше, ми теж можемо хворіти, не тільки на ковід. І друге, ми ніякої клятви Гіппократу не давали. А якщо конкретно по цьому моменту, на жаль, медична освіта лікарів в Україні вже тривалий час була в занепаді. І лікарі не те, що не могли дістатись належної інформації. Ну, була така система, вона і зараз є наявна. Їм це не цікаво. Щось отримувати нові знання, якось розвиватися професійно. Ну, я приведу приклад, да, як інструктор, я пропонував в соцмережах, запрошував лікарів, прийдіть, я проводжу безкоштовно тренінг з навчання серцево-легеневої реанімації. Ніхто не прийшов. Тому казати, що лікарі досвідчені і вони навчені і так далі, на жаль, ні. Ну, дайте відповідь на питання, як підвищити взагалі кількість вакцинованих і бажання дніпрян або українців вакцинуватися. От, напевно, ви маєте якісь такі, знаєте, заготовки фраз, які ви кажете своїм пацієнтам, які приходять і сумніваються. От, може, ви звернетесь до наших глядачів і все ж таки з якимись переконливими такими текстами зможете переконати. Чесно, це досить важко, да, от, тому що зараз я буду намагатись зробити щось таке, що повинна була робити держава. Тобто керівництво нашої країни повинно було проводити вакцинальну кампанію, агітаційну кампанію, роз'яснювальну кампанію, створення якихось мотивацій. Не те, що вас, якщо ви не провакцинуєтесь, вас або звільнять, або будете кожного дня робити, там, кожного тижня робити ПЛР. А і дати інші мотиви, і не тільки мотивацію для людей, а в першу чергу достовірну інформацію. Тобто не залякувати, а пояснювати. Так. Угу. І це правильно. І коли до мене приходить людина, ще раз кажу, свідомо, і каже, я боюсь тромбов, ми сідаємо і спокійно оцінюємо стан здоров'я людини. Якщо це необхідно, проводимо попередні якісь дослідження для того, щоб розмовляти з людиною не просто бла-бла-бла, да, там щось, оперувати фактами, а оперувати цифрами і казати, оце, у вас все добре, у вас немає ризику тромбоутворення. Да, були дослідження і були випадки, що у людей після вакцинації відбувалося тромбоутворення, да, певних судин. Але достовірна інформація каже про те, що не доведена ця ціль, не доведена взаємозв'язок між вакцинацією і розвитком цих явищ. Додатково, знову ж таки, людина каже, а от після вакцинації помирають. Так, помирають. Антивакси дуже так люблять посилання там, на американські сайти, де написано там, 10 тисяч смертей після вакцинації, 15 тисяч анафілактичних реакцій. Так, да, так і є. Але тільки забувають сказати тільки одну цифру, що всі ці випадки зареєстровані на десятки мільйонів доз. А тепер давайте порахуємо вірогідність розвитку. Да, от у кожна людина, от візьміть цифру 10 мільйонів і одна тисяча. Або якщо там, да, зменшити ще пропорційно, тому що насправді це цифра, да, ще більше десятків мільйонів і ці цифри. Яка вірогідність, що саме у вас відбудеться оце, що ви помрете після вакцини? Як завжди кажу, і це статистика каже, що така вірогідність 1 на мільйон. Тобто вона ще нижча, ніж вірогідність того, що ви сьогодні вийдете на вулицю, будете переходити по зебрі на зелене світлофору для вас, і вас зіб'є машина, і ви помрете. Розумієте? І у нас, як кажуть, щепили, людина загинула в ДТП, погиб після вакцинації. Дуже красиво можуть маніпулювати фактами. І наостанок по цій тематиці, що я кажу своїм пацієнтам, декларантам і так далі. Я їм завжди кажу, якщо ви сприймаєте якусь інформацію, по-перше, відповісти собі на запитання, кому це вигідно, кому ця інформація вигідна. Комусь розповсюджувати фейки, той самий Росії, комусь заробляти якісь свої рейтинги нашим політикам, депутатам, бездарям і так далі, які у нас експерти в усьому, крім політики.
для мене особисто, як для лікаря, мотивація дуже проста. Я абсолютно чітко впевнений, як лікар, як фахівець, що вакцинація дійсно захищає. І я хочу захистити своїх декларантів. Чесно кажучи, щоб мені було легше працювати. Бо це моя мотивація, моя вигода. Це і ваша вигода, і вигода ваших пацієнтів, якщо вони не будуть хворіти. Судячи з вашого посту в Фейсбуці, нещодавно, який ви написали, масові святкування навіть на відкритому повітрі впливають на поширення COVID-19. От, як ви зазначали, що після того, як були урочистості до Дня міста Дніпра, то має підвищитися так захворюваність. Ну, знаєте, як я як людина можу помилятись, да? Я це чесно кажу, але свого часу, як що... Майже 2 роки тому я казав, що з ковідом буде халепа велика. А зараз я можу тільки, чому я це написав, тому що десь 2 чи 3 місяці тому в США був випадок, в штаті Мічиган проводили зібрання людей, десь близько 500 людей на відкритому повітрі, з яких певна кількість людей була щеплена вже, ну, чимала ще кількість людей була щеплена проти ковіду, але незважаючи, ну, і нікого масок не було. Але незважаючи на те, що там і дистанція, да, і відкрите повітря і так далі, відбулось зараження, велике інфікування і захворюваність великої кількості оцих людей, які були на цьому заході. Тобто навіть на відкритому просторі, на відкритому... Навіть з дистанцією з дистанцією, якою... Ну, дистанції у нас там взагалі не було. Да, тут такий натовп, муравійник чистішої води. Як в доковідні часи. А масок там, ну, дійсно, ви ж читали, да, коментарі, там людина каже, таких дураків в маски, да, от, було ще і я, і ще, може, 10 чоловік. Угу. Ну, окей. Кожна людина, кожного дня ми робимо якісь дії, несемо відповідальність за це. Іване, в мене до вас останнє питання, оскільки час вже закінчився майже. Ми будемо жити з ковідом, як з грипом, чи його переможемо? Як ви гадаєте, так чи ні? А ми перемогли грип? Ні. Грип продовжує циркулювати так кожного року. На теперішній час в усьому світі наявні, безпечні, гарантовані вакцини, які захищають, знову ж таки, від важкої течії грипа. Але нагадаю нашим глядачам про епідемію іспанки, яка була на початку минулого століття і вбила більше 100 мільйонів людей. А це вірус грипу H1N1. Знайомо? Знайомо. На теперішній час, по обережним та досі таким оцінкам фахівців світового рівня, ми зараз будемо казати про те, що ковід війшов в історію людства назавжди. Нам потрібно навчитись жити цією інфекцією, долати її і, саме головне, попереджати цю захворюваність і формувати колективний імунітет. І насправді є такі дуже обережні оптимістичні прогнози про те, що раз ми перейдемо на цю таку вакцинацію захисну десь раз на рік, наступні роки. Я дуже на це сподіваюся і бажаю нашим глядачам в першу чергу міцного здоров'я, але обов'язково провакцинуйтеся, захистити себе. Дякую вам, Іване, що прийшли сьогодні і розповіли. Дякую. Про цей новий штам Дельта. Дякую. А я нагадаю, що всі випуски програми «Шах і мат» ви можете подивитись на сайті телеканалу «Відкритий» Open TV Media, YouTube-каналі, а також на офіційній сторінці телеканалу «Відкритий» у Facebook. На все добре!